Психолог Антоніна Віговська розпочинає безкоштовну консультацію у сквері імені Шевченка о 12-й годині. Цього разу радитиме батькам, якими словами замінити фразу «як тобі не соромно». Якщо дитина часто чує фразу «як тобі не соромно», коли вона почувається присоромленою, коли вона почувається винною, у неї формується відповідно занижена самооцінка. Легше всього нав'язати комусь відчуття провини, а набагато складніше спробувати підтримати, розрадити і показати нові способи взаємодії з дитиною. Хмельничанка Віра Біла – мама двох доньок. Старший – 10 років, молодший – 7. В поривах інколи емоцій, воно не завжди вдається так, і ця фраза проскакує, звісно, проскакує нерідко, але дуже добре, що є такі нагадування про те, що варто зупинитися, варто цю фразу замінити. Це дуже, дуже добре. Я, чесно, над тим не дуже задумувалась, воно не виглядало мені так якось дуже образливо. Скажімо так, є фрази, напевно, набагато жорстокіші. Замість фрази «як тобі не соромно» психолог Антоніна Віговська пропонує батькам казати 10 інших. Наприклад, розкажи, що сталося, давай ми з тобою домовимося, зупинись, будь ласка. Подружжя Мазурів з Хмельницького кажуть, саме так і спілкуються зі своїми дітьми. Може, обсудимо якусь там проблему, якусь, ну так, ми рідко вживаємо. Як тобі не соромно, краще відійти і поговорити з дитиною, щоб ніхто не звернув увагу на це. Сказати нічого страшного, ми якось це обсудимо і все буде гаразд. На консультацію до психолога Антоніни Віговської випадково потрапив Джесі Моринг із 7-річним сином Меттю. Вони із Сполучених Штатів Америки. Сьогодні прогулювалися у сквері. Children are smart. Діти розумні, вони дуже швидко вчаться. І якщо ти будеш розмовляти з дитиною як дитина, вони будуть реагувати як діти. Якщо ти будеш говорити з ними як з дорослими, вони будуть також себе вести як дорослі. Я завжди показую йому, що я тримаю його на високому рівні. Я поважаю його. І тому він тримається на відповідному рівні. Наступний прийом «Просто неба» психолог Антоніна Віговська влаштує у вівторок. Нагадаю, такі консультації з ініціативи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у Хмельницькому відбуватимуться до кінця літа. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.